Любі друзі, шикарна колекція гольфів є у нас, тому не зволікайте, мерші замовляйте, тому що 4 варіанти гольфів. Найкрутіший розмірний ряд, найкрутіші забарвлення і все це за найкращою ціною. Звичайно ж, дуже якісні матеріали і все це легко поєднувати з будь-яким елементом. Розмірний ряд широкий, забарвлень є просто нереальна кількість на будь-який смак. Під будь-який тип фігури, під будь-який колір очей зможете підібрати собі ідеальний той самий гольф.